Історія будівництва капіталізму в Україні, чи, скажімо, переходу від соціалізму до капіталізму, надзвичайно цікава штука, про яку дуже цікаво почитати. І ще дуже добре, що у нас дуже багато з наших діячів, які починали цей рух в 1991 році і проводили в 90-х і в 2000-х роках, живі. Але дуже прикро, що от якось української толкової книжки про те, яким чином будувався капіталізм в Україні, і як ламався соціалізм, і куди ми, зрештою, прийшли, воно якось ще не написано, на жаль. Незважаючи на те, що ми дуже критично ставимося до російської всієї цієї інтелектуальної практики, особливо коли вони стали для нас нацією-агресором, захопили в нас кусок території на Донбасі, і Крим анексували, і якось наше начальство ще намагається ввести якісь заборони на те, щоб ми цікавилися їхньою літературою. Принаймні науковою. Трапила мені до рук книга Сергія Алексашенка, відомого російського економіста, громадсько-політичного діяча, колись був заступником голови Центрального банку Росії, як будувалася путінська вертикаль в Росії і як вона впливає на економіку. Ну, звичайно, на мові супостата. Ну, у нас наше начальство ще попереднє, Петро Олексійович Порошенко ввів заборону на російські книжкові магазини, зокрема на Літрес. Ну, але тим не менше, при бажанні можна цю книжку дістати. Дуже цікава штука. Шкода, що українське діячі політичні, економічні, українські економісти не пишуть таких книжок про те, що ж відбувається з нашою економікою, як вона трансформувалася, як вона проходила ті етапи приватизації, як це впливало на політичний процес і до чого це в кінцевому рахунку призводить. Чим якраз цікава книжка Алексашенка, який пише про те, що відбувалося в Росії. В 90-х роках, після розпаду Радянського Союзу, була, ну, як ненормальна, можливо сказати, класична західна демократична система, але принаймні демократія, яка функціонувала, була опозиція в Державній Думі, був конфлікт між президентом і парламентом, була активна спроба приватизації, запровадження ринкового господарства і доволі вдала. Фактично можна говорити, як він пише на фактах, показує, що на початку 2000-х той економічний підйом, який почався в часи першого строку президента Путіна, то це була не тільки заслуга того, що пішли ціни на нафту вгору. Росія росла і дуже швидко розвивалась. Тут цікаво, що в Україні в той час ми не мали такої політики, яка створила там можливості для того, щоб був і податковий кодекс зручний, для того, щоб українці платили менше податків, і для того, щоб була активно настільки проведена приватизація, а в Росії це було зроблено. І от потім він дуже цікаво показує, яким чином поступово, крок за кроком, от Путін зумів вибудувати свою вертикаль влади. Як спочатку при маніпуляції телеканалами був створений оцей культ президента, як Путін отримує владу, як отримує контроль над телеканалами, як за допомогою телеканалів формується громадська думка і отримається контроль над більшістю в Державній Думі, як потім Державна Дума приймає специфічні внесення змін до законодавства і поступово, крок за кроком, судова система втрапляє в залежність від виконавчої влади і, зокрема, від президента Російської Федерації. І все це постійно на тлі того, що вирішується питання територіальної цілісності Російської Федерації, боротьба за те, щоб Чечня не вийшла з складу Росії, Перша Чеченська війна, Друга Чеченська війна, розпал патріотизму. І все це поступово призводить до того, що можна крок за кроком, навіть з такої, ну, помірковано демократичної держави, вибудувати отаке щось на зразок того, що зараз у Росії є. Ну, не можна сказати, що це тоталітарний режим ще радянського типу, ну, але це такий режим політичний, де суттєво обмежені як особисті свободи громадян, так і економічні свободи. І головне, не захищена права приватної власності. Ми перебуваємо в трошки іншій ситуації, напевно, в Україні. У нас шлях до демократії був свій. І, напевно, можна визнати, варто все-таки, що в 90-ті роки у нас порівняно з тим, що робилося у Москві, там, і особливо на початку 90-х, то у нас такої демократії не було. У нас було все якось більш так зарегульовано, організовано, а потім так воно не було настільки структуровано. Ну, і такої активної економічної політики з розбудови капіталізму у нас теж якось ще ми до неї не дійшли. Ми що ті реформи робимо, ну, але навіть якщо звернути увагу на рейтинг Doing Business, то дуже у нас велика різниця між тим, де знаходимося ми, і тим, де знаходиться Російська Федерація. На жаль. Хотілося, щоб це було навпаки, ну, але поки що ми ще, так би мовити, не потрафили.
Тим не менше, оця книга Алексашенка, вона говорить про те, що маніпулюючи ідеями патріотизму, користуючись впливом на крупні державні компанії, маючи доступ до того, щоб контролювати телеканали, не треба бути якісь мати там такі національні чи етнічні особливості для того, щоб побудувати таку державу авторитарного типу, де будуть обмежені дуже різко права і свободи громадян, де буде обмежене право приватної власності. І в принципі, за великим рахунком, якщо так подивитися, то в нас всі ці підстави, ну, чи характеристики також є. Інше питання, чи вдасться ними скористатися, чи все-таки в Україні вдасться якось все-таки уникнути цих небезпек і рухатися в тому напрямку до Європи, що ми там декларували, і завершити все-таки розбудову цього транзиту від соціалістичної країни тоталітарної до ринкової економіки, демократії і розвинутого сучасного суспільства. Незважаючи на те, що книжка Алексашенка написана мовою супостата, вона може бути корисною для українців в кількох аспектах, зокрема в тому, що краще знати свого сусіда, тим паче, якщо він виявився на якомусь етапі історії підступним ворогом, то треба принаймні знати, хто це, що це, як у нього організована система політичної влади, ну, а не тільки волати там, що Путін ворог і на тому кінець. Треба розуміти, на в чому сила його режиму, сила його влади, за рахунок чого він мобілізує ресурси і які можливі варіанти виходу з того, щоб все-таки досягнути якоїсь перемоги встояти в цій боротьбі. Для нас найважливіше, ну, от в мене враження склалося після прочитання цієї книги, все-таки те, щоб в Росії почалася внутрішня боротьба, щоб у них почалося в той чи інший спосіб внутрішнє політичне життя. Якщо вони займуться своїми власними потребами, своїми проблемами, а в Російській Федерації їх маса, то їм буде не до України і не до сусідів. Інше питання, що доки живий Володимир Володимирович Путін, то навряд чи проглядаються якісь можливості для переходу до цього режиму, тому в них буде можливість все-таки концентрувати значні ресурси і використовувати їх для того, щоб справляти на сусідів, ну, як мінімум, значний тиск, а то і когось і можливо і завоювати. І ще одна річ, на яку дуже варто звернути увагу, і чому ця книжка може бути цікава і корисна для українців, які би здали собі труд її прочитати все-таки, то це те, що у нас дуже багато тих складових присутні, які привели в Російській Федерації на початку 2000-х до формування авторитарного режиму Володимира Путіна. Все-таки в нас теж раптом українці виявилися, що полюбили свого національного лідера і підтримують його дуже вже активно. І так здавалося, що колись що українці не люблять будь-якого президента, якого обирають. А тут таке складається враження, що Володимира Зеленського люблять дуже сильно. Можливість отримати більшість у Верховній Раді, причому більшість таку, що яка без коаліції, це теж створює додаткові загрози. От цього якраз починається далі шлях до нормального авторитарного режиму, коли є улюблений народом президент, коли в нього є більшість у Верховній Раді, і вони мають можливість приймати такі закони, які вони хочуть, щоб формувати інформаційну політику, щоб впливати на судову владу. Ну, а далі народу залишається тільки любити свого президента так, що далі нікуди. Ну, і росіяни в це таки втрапили. Чи уникнемо ми цієї небезпеки? Ну, це залежить від нашого суверена, від великого українського народу. Що у нього там в голові, це дізнатися дуже непросто. Ну, і на сам кінець хотів би зазначити, що книжка Сергія Олексашенка, вона до певної міри викликає певний жаль, чому наші представники політичної еліти, ті, хто сиділи вже на таких посадах, бачили, яким чином розвивається економіка, які, можливо, чому вони не рефлексують, чому нема цієї рефлексії з тим, що відбувається з будівництвом капіталізму в Україні, нашого особливого шляху, бо тому що волати про те, що ми такі особливі, це просто, а написати книжку, воно було б набагато корисніше і цікавіше. Наш досвід, яким він був, де наші помилки, проаналізувати, подивитися без репетування, що ж ми за народ такий, ну, але просто глянути на наш історичний досвід, тому що, м'яко кажучи, це дурниці повні, що за 28 чи 29 років незалежності у нас нічого не було і все відбувалося тільки в останні 4 роки. Ну, на жаль, українська політична еліта, як і за часів Саміла Величка, лінива і нецікава, і якось мало залишає оцих своїх спогадів, поглядів,
книжок, якихось аналітичних матеріалів про те, що ж вони думають про те, як вони керували цією державою і що її може чекати в майбутньому. Вже традиційно хочу зазначити, що для того, хто напише найцікавіший, але розумний коментар, якийсь по суті відео, а можливо посперечається, то буде спеціальний приз. Ми виберемо найкращий коментар цього розумного, іронічну цю людину, і отримає вона приз, якусь цікаву книгу. Ну, Алексашенка я не обіцяю, тому що вона книжка цифрова, це ви собі можете придбати при бажанні певному і, так би мовити, готовності порушити навіть наш закон чудовий, який поки що забороняє купляти цю книгу на сайтах Супостата. Но книгу цікаву, якусь про політичну історію ми вам знайдемо. Так що коментуйте, всього доброго і нехай щастить.